Доброго вечора, ми з України. Парко та неї привіт! Всім привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра. І сьогодні я не сам, а з Владом. І сьогодні ми поговоримо про аромати для зимового періоду. Аромати затишку, тепла. Вони будуть орієнтальні, медово-пряні, які допоможуть поринути в зимову казку. Таку собі мрійливу подорож. І Влад нам розкаже про свої 5 бомбезних ароматів. Отож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширте це відео, напишіть коментар. Нам буде з Владом дійсно цікаво почитати фідбек. І, Влад, поїхали! Отож, друзі, хочу сказати, що Влада дуже вишуканий смак. А ще, якщо Влад не проти, я трохи розкрию таємницю, хто такий Влад. Будь ласка. Влад, він лікар, і який гарно завжди пахне, і він рятує життя. Тож, якщо ви побачите Влада в якійсь клініці, знайте, цей лікар гарно пахне. Отож, Влад, давай не гаяти часу і розповідай про свої 5 улюбленців на зиму. І почнемо ми з першого аромату. Це аромат Naomi Goodzir. Називається він Odus Ail, що в перекладі означає «золото гарему». І ми з вами, друзі, перейдемо в такий східний гарем, в якому дуже багато фруктів, спецій, меду, і все це задимлено таким ладаном. О, ти знаєш, я не можу ніяк подружитися з цим парфюмом, не з цим парфюмом, а з цим брендом. Він для мене дуже гучний, можливо, я ще не доріс до нього. Чому він тобі подобається? Він мені подобається тим, що в перших нотах ми чуємо такий схід. Тобто таке яблуко якесь, медово-пряне, якісь фрукти тут відчуваємо. І все це наповнене таким солодким фруктовим димом кальяну, от як ніби в якихось східному дійсно гаремі. А цей аромат робив дуже видатний парфюмер Бертран Дюшафу, це його творіння. От, і він трошки додасть так в зимовий період бадьорості і перекине нас в таку східну казкову атмосферу. Друзі, а я хочу вас запитати, як ви відноситесь до робіт Бертранда Дюшафура? Тому що, на мою думку, ну ще той зрощенець був. Ну, хочу сказати, що це прям труніша. Якщо порівняти з бакелітовою ніччю, то цей більш насивельний, більш приємний. Не такий відлякуючий. Так, він спеції, мед і щось трохи горіле. Ну так от по-простому від мене. Не фанат цього бренду, але саме цей мені подобається. Не знаю, треба поносити цей. Дуже медово-пряний. Гарна робота. От. Треба розносити. Мені це таке печене яблучко з медом. І такий от талий віск. Такий церковний талий віск. І такий ладан, солодкуватий ладан. Ну все, буду в тебе колядувати, розносити. Можливо, мені воно треба. Але я подружишся. Але я не впевнений. В тебе дуже вишуканий смак. Ти от прям знахідка для каналу. Дякую. У кого є якісь парфуми від цього бренду, напишіть ваше враження. Можливо, я маю на цей бренд подивитися з іншої сторони. Давай наступний. І переходимо до другого аромату. Другий аромат це у нас від бренду Serge Lutan, називається Амбра Султан. І трішечки хочу розповісти з історії цього аромату. Круто. Наскільки ми знаємо, сам власник цього дому Serge Lutan і його парфюмер штатний Крістофер Шелдрейк, він створює саме образи дитинства Serge Lutana. І одного разу Serge Lutana із сходу друг привіз в дерев'яній шкатулці натуральну амбру. Амбра – це така речовина зі шлунку кашалоту, та натуральна, яка має такий солодкуватий запах. От він мене відсилає і нагадує мені от якийсь такий дерев'яний відсирілий ящик десь там на веранді та у бабусі, в якому зберігаються спеції. Солодкувато-гіркувата ванілька, якийсь лавровий лист, якийсь коріандр. І воно все в цій дерев'яній коробці, в цій дерев'яній амбрі. На зиму він дуже добре розношується, особливо в морози. От коли такий потріскуючий мороз, сніг, і коли хочеться просто огорнутися в щось таке от солодкаво-деревне. О, який він гарний, просто не передати. Він дуже спеціальний. Так, да, амбра дуже красива.
і індольності тут не відчуваю. У мене, до речі, також є в колекції Amber Sultan, але він пахне інше, по-інакшому. Давай порівняємо, давай ми зробимо паузу. Для вас це одна секунда буде. Ні, окей, друзі, для вас одна секунда, це магія монтажу. Дякую, Юра. Ми порівняємо старий випуск і новий випуск. І новіший, так. Мені дуже цікаво, чи реально воно по-іншому. Угу. Ти знаєш, воно і по-іншому. По-іншому, так. Новий випуск, він більш такий солодкавий і більш пряний такий. А цей більш гіркуватий, такий більш стриманий, правда? Але мені твоя версія більше подобається. Так, і вони саме, я думаю, що, бо я читав у відгуках, ще дуже багато версій, навіть нових, але які йдуть в звичайному флаконі, тобто або такому, або з такою чорною етикеткою, нові випуски Сержа Лютана відрізняються від тих, які були лімітовані. Тобто ця версія, флакони йдуть з малюнком. Це версія Заліж. Вони випустили три аромати. Але дивись, він уже розвіявся, то... Ну, в базі можуть бути в базі схожі, але в старті відрізняються. Мені подобається більше в старті ця ось версія, але в базі, я думаю, вони більш-менш однакові. Але в тебе ще ось якась ексклюзивна така штука, типу, без напису, але гарнюні. Всім рекомендую познайомитись. Дуже гарний бренд, і це один з моїх фаворитів в бренді. Самий, до речі, найрозповсюдженіший топ-продажів Serge Lutan. Amber Sultan, Amber Sultan і Five O'Clock. У них ще є другий, він також теж дуже популярний. Він також є. Окей, друзі, погнали до третього. Третій аромат буде також від бренду Serge Lutan. Він у мене в такому travel форматі. Цей аромат називається Fumerie Turc, турецькі курильні. І парфюмер бренду хотів зробити запах турецької курильні, от саме опіумної турецької курильні, там, де є якісь розкурені прянощі, розкурені смоли, оці от гашиш, тобто, ну, от стара турецька опіумна курильня. Він також дуже пряний, дуже шлейфовий, і він віднесений в лінійку, яка в хмарочосах, в таких темних бутилочках, вона дорожче коштує, ніж звичайні. Набагато. Serge Lutan, це так. І мені він от в цієї лінійки, в мене, власне, два фаворити. Це аромат Fumerie Turc і De Profundis, там хризантема. І то, знаєш, мені от хризантема подобається набагато більше. На ніс. Якщо чесно, мені не дуже. От воно мені трохи ретро-вайбом. Тут іде в ароматі ладан, але не такий ладан, який благородний ладан, та? А тут іде ладан стіракс. І саме запах оцього стіраксу тут він домінує. Так, це правда. Ну, ти знаєш, не моя історія, але... Тобто от якийсь такий індійський ладан, да? Такий, як у цих індійських храмах. А тобі якоїсь індольності або якоїсь трохи тваринності немає? Так, я думаю, що тут ще є цибетін, і він надає, власне, треба буде подивитися, що входить. Я думаю, що є або мускус, або цибетін, що він такий є тваринний. Гарний, не моя історія, але якщо він тобі надає якогось, знаєш, затишку і радості, вайно. Ну це, скажімо так, не на кожен день, а от... Я ж кажу, під тріскучий мороз, трошечки на одяг, і тебе він накриває цією такою солодкавою хмаринкою. Хочу задати тобі питання. Ти ходиш на роботу, до тебе приходять пацієнти. Так. В чому лікар на повсякдень приймає пацієнтів? Ну, я стараюсь брати більш такі аромати, скажімо, нейтральні, там, ну, той же самий Allurum Sport або щось таке легке. Щоб просто це не, скажімо так, заважало роботі і не відлякувало пацієнтів. Так. Тому, в принципі, такі стандартні якісь популярні, там, діоровські колонії або шанелівські, якісь такі легкі варіанти, на щодень використовую. Тобто такі варіанти більш пряні, якісь десь на вихід, десь такі під ситуацію. А були в тебе якісь цікаві такі історії, коли пацієнти задавали питання, як ви пахнете на роботі? Ну, такого зазвичай не було. Але завжди від пацієнтів відчуваєш от якісь такі популярні речі. Там, да, наприклад, Бакара Руж, дуже часто Флюор Наркотік, от такі от популярні речі. От Бакара, я можу сказати, ну це, мабуть, половина жінок.
Макараруш. Зрозумів. Вчора був на роботі, і вчора цікава була історія, дуже швидко. Закриваю офіс, і жінки, які прибирають приміщення, їх там було троє, такі вже в віці, і він каже, ми так любимо прибирати ваш кабінет, в кабінеті завжди гарно пахне. Це що таке? Це парфум? Я так промовчав. Але було, знаєш, приємно, що хтось там, бо в мене завжди там одяг залишається, або я там сижу і виходжу, то... Але чомусь колеги або люди навкруг, ну, рідко роблять компліменти. Я завжди говорю, що якщо хтось прийде в офіс в ароматі бакара руш, а інший бакеліто аніч, це змішається. Це буде такий бу! Так. Давай, не гайте часу, ще два аромати. І сьогодні знову ж таки Серж Лютан, він у нас сьогодні такий популярний в підбірці. Це всім відомий аромат, він у мене в такому тревел форматі. Це йдуть по 7,5 мл, такі атомайзери, зміни, дуже зручно. Навіть з флакону ти можеш відлити. А що за парфум? Це парфум Шергі, всім відомий. Це в бажанках у мене. Я зараз нанесу, давай тобі. Я це візьму. О, ну це круто, хочу. Цей мені аромат на таку теж медову історію. Такий гіркий мед, але мед змішаний з сіном. Тобто відчувається таке пріле сіно, такий сінокос, і коли вже воно от скошене в серпні місяці десь і підпріває це сіно. Так. З медово-тютюновим акцентом. Дуже красивий аромат. Він мені ще дуже схожий в цій концепції. Є інші аромати, наприклад, в будинку Діптік. Є аромат, який називається Волюц. Теж вони дуже схожі. Але Волюц з'явився пізніше, тому думаю, що ідея була первинна в Сержа Лютана. Да. Але Волюц дуже вони от схожі з Шергі. Гарні у мій. Він також топ-продажі в Сержа Лютан. Такий гарний, медовий, гіркуватий, унісекс. А сандал ти пробували? В мене є сандал на Джискюль. Я його теж дуже люблю, але мені от чомусь їхній сандал, він взимку погано відкривається. А от, наприклад, влітку, особливо коли там 25 градусів, така температура, волога там після дощу, цей сандал на тобі розігрівається, сандал на Жіскюль, плюс там ще є какао і троянда, і це просто щось неймовірне. Взимку він так не відкривається. От всі сандали, я помітив взимку, вони якось так збиваються і все, і немає гритих нот, які там. Напевно, потрібна температура, щоб аромат працював. Так, і все-таки, я думаю, працював. Що такі компоненти, як сандал, наприклад, троянда, вони більш популярні в східних країнах, да? Там Емірати, а там переважно у нас погода тропічна, спекотна, волога, і сандали там відкриваються дуже красиво. Якщо ти, можливо, був, наприклад, десь в такому вологому кліматі, тропічному, субтропічному, з собою у подорож брав щось в парфумерії, і був сандал, от спробуй в наступну подорож взяти сандал. Так, і давай останній. І останній аромат, ми трішечки відійдемо від медово-пряної теми і зануримося в тему шкіри. Ох, це але для мене завжди ще. Шкіри такої дуже ніжної, шкіри, яка приправлена альдегідами, тобто є оця порошковість. Парфюм називається Fleur de Peau, бренду Діптік. Взагалі для мене Діптік... Теж в таких тревел-версіях, вони є по 9, по 10 мл, це якби оригінальні такі тревел. Взагалі для мене, ти знаєш, Влад, Діптік – це бренд року відкриття. Реально є що розслухувати і є де вибирати. Я відкрив для себе Діптік з аромату Fleur de Peau. Це був перший, який мені сподобався. Потім я ще купив Lomberdance. Lomberdance – це їхній перший аромат у тіні на воді. Там більш історія про троянду, і там більш історія про якісь такі зелені ноти, водорослі, якісь такі червоні ягоди. Ну, вони також є в бажанках від цього тут бренду. От я відчуваю такий запах шкіри такої ніжної, такої дитячої шкіри, якась от дитяча присипка така з дитинства. Ну, ти знаєш, коли ти мені надніс, я просто знаю те, що подобається Владу. Це не завжди подобається мені. Він такий дуже любить альдегідні конструкції. Фредерік Майль, ти Де Тереса, ти мені рекомендував ознайомитися. Дуже гарно. І це дійсно в тому напрямку. Але парфум Де Тереза, там танжерін,
і диня в основному, там він більш фруктово-альдегідний. Цей аромат, він шкіряно-альдегідний. Тобто тут шкіра, вона така пригушена альдегідами. Не моя історія, але твоя історія. Це про тебе. Теж дуже красиво взимку, аромат такої чистоти, свіжої випраної білизни такої, mm-hmm. запахом порошка. От такий просто ненапрягаючий аромат, який дуже дифузний, шлейфовий за рахунок альдегідів. І... Ти знаєш, якщо це може набриднути, то оце ось, воно реально тебе просто релакс. І такий, знаєш, вайб безтурботності. Просто, ну, типу, такий, знаєш, на чілі. Влад, давай підіб'ємо підсумки. Що я хочу сказати? Для мене відкриття в твоїй підбірці це був, були оцей бренд Одесарай від Наумі Гуцір. Трошки відділю в тебе, поношу, можливо, воно мені потрібно. А може і не потрібно. Ну, фаворит. Твій і мій – це Амбре Султан, дуже крута робота. От. І на третьому місці, напевно, все-таки Шаргі. Теж дуже крута робота, вишуканий смак. Як завжди, ти сяєв сьогодні на каналі. Дякую. Отож, друзі, дякую, що подивились. Ставте лайки, вподобайки, поширте це відео, поставте свої коменти. Я думаю, тобі буде це приємно. Так, ми чекаємо на ваші коментарі, яка у вас зимова підбірка таких теплих, пряних ароматів для підняття настрою, для якоїсь подорожі, так, для безтурботності. Окей, друзі, бувайте і до скорих зустрічей. Па-па! Всім па-па! Доброго вечора, ми з України.